звонять сьогодні наші серця. З ним народження! Сьогодні з нами! З ним народження нашого рідного міста. 1135 років. Для людини це дуже великий термін. Для історії це мить. В місті живуть чудові працьовиті люди. Талановиті, енергійна молодь, усміхнені діти. Я вірю в те, що в нашого міста чудове, надійне майбутнє. Наша 95-та найкраща в Україні і тільки в Україні. З ним міста. Добра нам, любові і миру.